вбачаю, що фракція «Батьківщини» робить все для того, щоб зірвати процес об'єднання територіальних громад і процес децентралізації влади в Україні, який було розпочато урядом Яценюка. Я вбачаю, що це повторення минулорічної практики, коли на всіх ток-шоу, на численних круглих столах по областям України, на зустрічах з аграріями, з мешканцями маленьких містечок і сіл розказували, що система субсидій не запрацює, що це все погано відобразається на бюджеті, хтось на цьому наживається. Натомість повернувся з округу, зустрічався з людьми, система субсидій працює, гроші передбачені і в цьому році, і в наступному році, і ми з гідністю пройдемо опалювальний сезон. Тому я закликав колег з фракції «Батьківщини» не годувати людей численними фейками, дезінформацією. Стосовно того ж мораторію на землю, нагадую, минулого тижня проголосували законопроект, там і стоїть підпис також, мій як керівника фракції «Народного фронту». А натомість зараз по районним газетам, по всім засобам інформації поширюються заяви стосовно продажу землі, невідповідні заяви щодо тарифних війн, потім фейки стосовно заохочення деяких місцевих рад щодо укладення особливих угод з Кабінетом міністрів. Цим поширюється хаос у державному регулюванні нашої країни. Хотів нагадати, як колишній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, як вона підписувала меморандум з МВФ, яким було передбачено розкриття ринку землі і продаж землі, по-друге, заключення у 2009 році кабальних газових угод і низки інших питань. Люди все добре пам'ятають,